Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это Віктор Шлінчак, засновник, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаємо вас. Селям алейкум. Вітаю вас. Селям алейкум. Пане Викторе, нашу беседу я бы хотела начать со следующего информационного сообщения. Країни Балтії та Польщі блокують ухвалення нового пакета санкцій Європейського Союзу, оскільки деякі країни запропонували пом'якшити їх під приводом забезпечення експорту продовольства. Про це сказав у парламенті міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. Цитую: «Спочатку це був список із 1500 осіб і компаній, зараз він трохи звузився. Ці пропозиції звільнили б приватні кошти, якби держава виявила зв'язок цих коштів із продовольчою безпекою. Важно сказати, як приватні кошти олігархів пов'язані з продовольчою безпекою, ми порушували це питання. Ми розуміємо занепокоєння партнерів у Європі в деяких конкретних випадках», сказав Ландсбергис. Теперь, естественно, возникает вопрос, насколько я понимаю, этот пакет санкций, который который мы, собственно, так долго ждали, и сейчас некоторые страны планируют его чуть-чуть смягчить, из-за чего, собственно, свое недовольство высказывают страны Балтии и Польши и блокируют принятие этого пакета. Что вы думаете по этому поводу, и как дальше могут развиваться события? Дійсно, зараз дуже багато точиться розмов навколо чергового пакету санкцій, і, відповідно, ми в Україні дуже очікуємо, що цей пакет ще болісніше вдарить по Російській Федерації. Разом з тим, не будемо приховувати, що багато країн дійсно виступають з тим, щоб трошки пом'якшити ці санкції. Це взагалі загальна тенденція, тому що дуже багато країн зараз зіштовхуються з економічно різного роду проблемами, і вони насправді пов'язані в першу чергу, звичайно, з війною в Україні, в другу чергу з тим, що вони не вийшли, що економіка цих країн не оговталась після тих 2 років кризи, яка почала зароджуватись в Європі під час ковіду. Тобто економічно, звичайно, що дуже багато країн зараз потерпають від того, що відбувається в Україні. Разом з тим, мені здається, що вони шукають різні варіанти виходів із цієї ситуації. Для нас найважливіше, щоб Європа продемонструвала те, про що вона заявляла там кілька місяців тому, про те, що вона унеможливить свою залежність від російських енергоносіїв в першу чергу. І, власне, ми на це розраховуємо, що якщо Європа цієї зими вистоїть без російських енергоносіїв, це буде означати, що Європа зможе надалі диверсифікувати всі свої енергетичні залежності, а ми говоримо зараз насправді не тільки про енергетичні, а й про політичні залежності від Російської Федерації. Чому так довго Європа йшла до цього? Зрозуміло, що дуже багато лідерів європейських країн, як мені видається, вони розраховували на раціональність режиму Путіна, на раціональність самого Путіна. Але з кожним разом, коли російські війська робили якісь дії, які взагалі несумісні із поясненнями, як скажемо, обстріл там інфраструктури, мирної інфраструктури, скажімо правду, вони втрачали, тобто ці лідери розуміли, що тут питання не стільки лежать в раціональній площині, скільки в ірраціональній. А відтак треба прораховувати дуже добре економічні наслідки і бити по Російській Федерації економічно. Разом з тим, ще не всі лідери європейських, в тому числі країн, пройшли оцей шлях розуміння. Тобто, мені здається, що еволюція, вона неодмінно наступить і вона наближається.
Вот вы сказали про диверсификацию энергетических ресурсов Европейского Союза для полной эмансипации от России, как в энергетическом, так и в политическом плане. А что это может быть? Как вы думаете, какие страны могут посодействовать этой эмансипации и диверсификации? Это Катар, Азербайджан, возможно, США, сжиженный газ и так далее, или вовсе Европа в ближайшей перспективе может перейти на зеленую энергетику? Перше, всі ті країни, які ви назвали, уже, я так розумію, мають попередні контракти, а деякі вже почали відвантажувати, як Сполучені Штати Америки. По-друге, тут ви праві, з однієї сторони, Європа буде в подальшому розвивати зелену енергетику, але зверніть увагу на те, що дуже багато країн зараз заявили про повернення до побудови чергових ядерних реакторів. Тобто, де-факто, ми зараз маємо, коли раніше там казали про те, що від АЕС будуть поступово позбавлятися, зараз ми маємо картину, що навпаки ситуація така, що, наприклад, ті самі Німеччині говорять про те, що АЕС треба буде добудовувати. Мгм. Я почему вот спросила про диверсификацию и затронула эту тему, потому что когда вот мы нашу беседу начали с санкций, да, которые вводит Европейский Союз, и не только против России. И значит, когда речь шла о введении эмбарго на российскую нефть, пакеты санкций принимались относительно быстро. Ну, потому что там нефть, логистика, она все равно как-то сложнее и так далее, там танкеры, порты и все прочее. Но когда речь заходит о российском газе и о полном эмбарго на российский газ, к сожалению, стопорятся ряд решений и ряд санкций, которые могли бы очень сильно ударить по экономике России. Но Россия, к сожалению, на газе продолжает зарабатывать миллионы долларов. Я тут вас переб'ю. Насправді є деякі країни, які хочуть створити хаби на кшталт Туреччини і стати якраз оцим енергетичним хабом, закупляючи російський газ і перетворивши з території своєї країни в той можливий вузол, в якому будуть розподілятися якраз газові ці накопичення. Тобто ми маємо справу з тим, що Туреччина в даному випадку може використати цю ситуацію і, скориставшись якраз зниженням ціни на газ, зниженням видобутку, якраз накопичити в собі цю велику енергію, якою потім буде користуватися не виключено теж в якихось політичних цілях. То есть Турция может стать основной страной-транспортером российского газа в Европейский Союз? Ну, виглядає так, тому що насправді останні кілька зустрічей Ердогана з Путіним якраз підтверджують те, що це питання піднімалося уже неодноразово. І мені здається, як мені видається, що Ердоган, вступивши в політичну частину, в політичне таке політичне поле про те, що він стане посередником між Росією і Україною на майбутніх переговорах, він, тим не менше, має на меті ще є економічну складову. Тут він розраховує дійсно на поставки дешевого російського газу, яким він потім зможе дуже гарно торгувати. Кстати, вот совсем недавно Реджеп Тайип Эрдоган, президент Турции, в очередной раз сделал заявление и сказал, что он готов выступать посредником между Россией и Украиной. Он проводит переговоры, очень часто общается как с Зеленским, так и с Путиным. Он снова упомянул про предыдущие успешные, как он сказал, договоренности по поводу зернового соглашения, по поводу освобождения военнопленных. А мы знаем, что часть командиров полка Азов находится на территории Турецкой Республики после их освобождения из плена. И вот он, ссылаясь на вот эти успешные кейсы, сказал, что готов продолжать быть посредником для достижения прекращения
огня. И здесь вот хотелось бы тогда остановиться подробнее и обсудить политику Турции, которую зачастую многие аналитики называют оппортунистской. Считаете ли вы, что Турция действительно ведет оппортунистскую политику? Я вважаю, що Туреччина зараз дуже хоче стати регіональним лідером, який буде впливати на рішення багатьох країн в цьому регіоні. Це стосується і Азербайджану, до речі, і Вірменії. І я думаю, що тут для них, звичайно, кейс України і Росії він теж дуже важливий. Тут все так виглядає досить чітко і читається так, що Ердоган хоче стати тією людиною, яка в наступного року може отримати чи планує отримати премію миру. Тобто він працює в першу чергу на свій імідж, на свій електорат. Міжнародна політика в Туреччині теж грає дуже велику роль. Зрозуміло, що на час виборчої кампанії для Ердогана потрібна це іміджеве підсилення. Тому тут якраз його дії дуже чіткі і зрозумілі. І вони несуть як зовнішньополітичний вимір в них є, так і внутрішньополітичний. Мгм. А внутреннеполитически это что? Снижение инфляции за счет каких-то там экономических более серьезных отношений с Россией? Я маю на увазі посилення його всередині. Тобто дуже багато було соціології, показували, що рік тому дуже суттєве зниження рейтингу Ердогана, і йому зараз конче необхідно якраз працювати на посилення свого рейтингу. Я розумію, що він там починає зі своєю опозицією досить ефектно чи ефективно в лапках працювати, в тому сенсі, що він зрозуміло, що зараз пробує всю опозицію помножити на нуль, але тим не менше він хоче працювати, зрозуміло, хоче працювати на підвищення свого внутрішнього рейтингу для того, щоб перемогти на наступних виборах. А когда вот речь идет о прекращении огня и о том, что Эрдоган готов выступить посредником в вопросе прекращения огня, у меня возникает вопрос. А вот по вашим наблюдениям, как видит Турция и вообще весь цивилизованный свободный мир понятие прекращения огня? Просто для нас, для Украины и для украинцев прекращение огня означает полная деоккупация всех территорий, выход на границы 91 года, и тогда идет прекращение огня, потому что все, мы свои территории вернули. А вот примерно такая же позиция у наших партнеров, у Турции, например, которая говорит о необходимости прекращения огня, у Европейского Союза, у того же Макрона, Шольца, которые постоянно об этом говорят, там, я не знаю, Соединенных Штатов Америки и так далее. То есть видение победы, оно одинаковое с нашими партнерами? Ні, воно абсолютно різне. Більше того, ми спостерігали цю зміну риторики від різних наших і партнерів, і друзів, і союзників, і в тому числі від Ердогана. Якщо ми згадаємо квітень місяць і переговори, які відбувалися на території Туреччини, то виглядало так, що Ердоган підтримує якраз фактично половину чи більшу половину із тих пунктів, які проговорював Володимир Путін. Тобто не вступ України в НАТО і відкладене питання Криму. Принаймні виглядало це так. Зараз мені здається, що і риторика у західних держав, і риторика, можливо, і Туреччини трошки змінюється. Західні держави дійсно теж говорили про те, що треба українській владі виходити із більш зрозумілими, більш реалістичними сценаріями для того, щоб їх можна було втілити в життя. Зараз мені здається, що вже є більш така однозначність.
і вона починає співпадати з тим, чого хочуть українці. Тобто українці хочуть дійсно виходу на кордони 91-го року. І мені здається, що місяць тому наш головнокомандуючий Валерій Залужний сказав, що інакших сценаріїв українська армія не сприйме. І я тут йому, мабуть, довіряю в тому сенсі, що від української армії, від надій на українську армію залежить дуже багато. І, власне, це ті люди, які зараз диктують порядок дня не просто для українців. Ми зрозуміло, що ми хочемо великої, однозначної перемоги. Ця позиція диктує позицію, ви даруйте за тавтологію, і для наших західних партнерів, тому що вони самі сказали, що Україна має власне визначити, що для неї є перемога. Напівперемога, ну відверто кажучи, там без Криму чи вихід на кордони 24 лютого, мені здається, що суспільством не буде сприйнято, тому що це буде сприйнято як дійсно те так зване перемир'я. Якраз ми очікуємо, що буде там сьогодні, завтра, післязавтра буде опубліковане звернення країн Європейського Союзу та НАТО до Російської Федерації з тим, аби вона повністю покинула територію України. Подивимось на цю реакцію. Це досить таки сильний політичний жест, тобто це тоді означатиме, що і країни Європейського Союзу, і країни НАТО, а я нагадаю, що Туреччина входить до країн НАТО, погоджуються з тим, що Росія повинна вийти з усіх окупованих територій, включаючи Крим. Мгм. А что даст эта резолюция? Насколько я понимаю, она так или иначе носит рекомендательный характер, и наивно было бы предполагать, что Россия выполнит условия этой резолюции. Звичайно, це в першу чергу політична декларація. Але ця політична декларація якраз дає відповідь на те питання, яке ви мені ставили. Це питання, чи існує загальне розуміння, що таке буде перемога, і чи існує загальне розуміння, на які межі повинна вийти Україна, на які кордони має вийти Україна для того, щоб це вважалося перемогою. І, власне, якщо в цій декларації буде озвучено те, що кордони 91-го року це кордони України і вони мають бути звільнені, то це буде великий крок вперед, адже всі ці 9 місяців, чи вже майже 10 місяців, ми не знали головної відповіді на це запитання, тому що різні групи всередині Європейського Союзу, поза Європейським Союзом, вони бачили перемогу України по-різному. Мгм. Вот, кстати, по поводу позиции 24 февраля 2022 года, об этом, кстати, говорилось по итогам переговоров, которые прошли в Стамбуле в начале еще широкомасштабного вторжения, буквально через месяц. Потом об этом говорили многие западные политики, представители западного истеблишмента, военные аналитики и так далее, что Украине как минимум нужно выйти на границы 24 февраля, а потом начинать переговоры. Недавно, кстати, о позициях на 24 февраля сказал и экс-премьер-министр Великобритании Борис Джонсон. Он также сказал, что цель номер один – это как минимум выйти на границы 24 февраля 2022 года. А что потом, вот на ваш взгляд, когда мы деоккупируем территории, которые были оккупированы с 24-го, могут ли начаться какие-то переговоры? Там, я не знаю, ведь по Крыму уже много раз говорили, там 15 лет на дискуссию, там говорили и, кстати, с офиса президента Соединенных Штатов Америки, с Белого дома, что 7 лет что-то там обсуждать по Крыму. Ну, то есть не окажется ли так, что полуостров снова откинут на периферію? Мені видається так, що зараз уже оцей розгон, який набирала Україна інформаційно, який набрала Україна як
фактично найсильніша армія в Європі, він буде великим фактором для прийняття подальших рішень. Мгм. От ми зараз говоримо про те, що буде, коли українські війська вийдуть на кордони 24 лютого. Це вже прогрес. Тому що для багатьох наших західних партнерів ще півроку тому ми програвали все. І вони давали нам стільки рівно зброї, щоб ми не вмерли. Зараз йде мова про посилення все-таки поставок зброї, і це означає, що ми все одно повинні стати сильнішим. Я дуже на це сподіваюся. Ми дійсно залежимо від поставок зброї. Ми дійсно залежимо від того, як західні демократії будуть себе вести. І як вони будуть демонструвати не словами, а на ділі, як вони підтримують Україну. Для нас це дуже важливо. Мгм. І мені так видається, що і питання про кордони 24 числа, вони так само будуть еволюціонувати. От ми давайте подивимось на цю декларацію, яка буде проголошена, і подивимося, чи є там, чи записаний цей рядок про 24 число, чи там записано про деокупацію, про повну деокупацію України. Це буде дуже великим сигналом для України і для всього світу, і для Росії це буде сигналом. Оскільки Росія все-таки дуже сподівається, що все те, що вона змогла загребти, що воно в неї залишиться. Більше того, в силу своїх професійних обов'язків мені доводиться так чи інакше спостерігати за телевізійними дебатами на російських каналах. Боже. І відверто кажучи, от я останні там кілька днів дивився, Мгм. як пропагандисти повторюють одну і ту ж саму тезу. Все, що ми можемо взяти військовим шляхом, тобто абсолютно беззаконно, нахрапом, але все, що ми до чого наші руки можуть дотягтися, це вже наше. І вони цю тезу повторили, мабуть, разів 20. Тобто, причому розказуючи про те, що вони дійдуть і до Польщі, і до Лісабона, і ще кудись вони можуть дійти. Але вони при цьому, мені здається, це все-таки гра на внутрішню публіку, заспокоєння таке внутрішнє. Тому що так звана велич Росії, вона почне розсипатися дійсно тоді, коли Україна визволить Крим. Для Путіна це ахілесова п'ята. Як тільки перший український солдат зайде на територію Криму, для Путіна це буде крах. Це буде крах його системи, це буде крах тієї пропагандистської машини, яка постійно розповідала про те, що ми не тільки відвоюємо чи завоюємо Україну, а і те, що ми повернемось в часи Радянського Союзу, що ми реставруємо Великий Радянський Союз і Велику імперію. Це буде крах його, це абсолютний буде крах. І я дуже сподіваюся, що у нас буде достатньо зброї для того, щоб ми це зробили. Так, а пане Виктор, вот вы сказали, что в силу своей профессиональной деятельности вам приходится смотреть российские пропагандистские СМИ. Мне, правда, вас очень жаль, потому что у меня терпения даже на первые 2-3 минутки не хватает. Хотя, как журналисту, наверняка также нужно следить за тем, что говорят пропагандисты. И тем не менее, вот такой вопрос. А насколько, вот по вашим наблюдениям, изменилась риторика российских пропагандистов с начала широкомасштабной войны по сегодняшний день? Она стала более жесткой, более радикальной по вашим наблюдениям, или наоборот, они снижают темпы? А це гойдалки, це постійні гойдалки. Мгм. Тобто сьогодні вони можуть кричати, що там на лінії фронту щось не так, як робила Сіменян.
Завтра вони будуть закликати ще більше вбивати українців. Тобто це абсолютні гойдалки. Вони виходять з логічного ланцюжка. Тобто кожного дня придумуються нові міфи, і вони ж з цими міфами постійно вони самі в ці міфи починають вірити, і самі потім з ними починають воювати, Мгм. власне, насаджуючи ці нові міфи. Згадайте, з якими міфами вони заходили на територію України, тобто денацифікація і вони зараз про денацифікацію вже навіть не говорять. Вони просто прямим текстом говорять про те, що ми повинні захопити Україну. Для нас це територія, тобто це вже зміна риторики. Вже ніхто не говорить фактично про те, що ми збираємось когось там визволяти вже для усього світу, і мені здається, що навіть для них це смішно, тому що проти них повстав повністю народ, і вони прекрасно розуміють, що цей аргумент розбивається. Ніхто їх не вітає з квітами тут, і фактично ніхто не чекає, і це доказано багатьма місяцями запеклої боротьби. Що стосується того, чому я це роблю, чому я це дивлюся, я взагалі вважаю, що в Україні дуже погано вивчають Російську Федерацію. Мгм. Більше того, я зараз постійно намагаюся їздити на усі форуми російської опозиції, які проходять за територією, не на території Росії, звичайно, Країна вони Балтії проходять теж. за кордоном, для того, щоб зрозуміти, а як бачить власне російська альтернатива, вихід із цієї війни. І ви знаєте, для мене є дуже багато там цікавих висновків, які я зробив протягом останніх там кількох місяців. Що, по-перше, російська опозиція вона відірвана абсолютно від російської повістки дня. А по-друге, вона дуже важко сприймає так само реальність, як важко її сприймають в Кремлі. Тому що Розкрийте, будь ласка. Тому що дуже багато людей, які представляють зараз російську опозицію, вони марять якимись сценаріями, які в принципі дуже важко виконати. Ну тобто вони вважають, що впаде Путін, і тоді будуть зразу демократичні вибори, і на цих виборах російська опозиція нібито прийде до влади і буде вести себе дуже демократично, і що у них є всі шанси. Ну, вибачте, це таке марення. То есть правильно я понимаю, что либеральные, скажем так, россияне, правильно, наверное, так сказать, да, либеральная оппозиция России, она рассчитывает на то, что Россия сохранится в своих границах, падет путинский режим, и они вот придут, возьмут на себя ответственность и будут спасать Россию? Саме Реально? так. От реально в мене складається враження, що вони просто хочуть поміняти очільників в своїй голові, і щоб Росія як імперія залишалася от такою великою і могутньою. Для мене виглядає так, що це нереалістичний сценарій. Я вважаю, що як тільки режим Путіна буде ставати слабшим, почнуться відцентрові реакції деяких регіонів, як мінімум, там кілька регіонів заявлять про те, що вони, по-перше, не хочуть себе асоціювати з Москвою. По-друге, вони заявлять про те, що вони претендують на самостійність. До речі, в 90-х роках було проведено 5 референдумів на території Російської Федерації, і 5 територій на той момент хотіли відділитися від Російської Федерації. Але їм тоді ж не дали цього зробити. Я думаю, що як тільки ці регіони побачать, що, по-перше, не можна не нести відповідальність за всі злочини путінського режиму,
що не треба платити репарації, що не треба нести відповідальність перед усім світом за те, що було зроблено за цих останніх там 10 місяців чи більше. І головне, що вони відчують економічні підстави для того, щоб мати можливості нормально функціонувати, вони побіжать і почнуться рухи, які були з Радянським Союзом в 90-х роках. Тобто заяви про самостійність можуть бути досить такі непередбачувані, досить таки швидкі. Причому, що я думаю, що це можуть навіть ці регіони відділятися за ініціативи тих регіональних еліт, які зараз козиряють Путіну. Але коли вони зрозуміють, що їм буде комфортніше і принаймні, ну як це сказати правильніше, що вони зможуть ставати от президентами маленьких республік, тоді цей процес буде важко зупинити. Пане Викторе, тогда такой вопрос. Если мы говорим о том, что по завершению этой войны, то есть победы Украины и поражения России, и начнется там на территории Российской Федерации какая-то фрагментация, то, насколько я понимаю, для того, чтобы произошла эта фрагментация, нужны местные лидеры вот, да, на тех федеративных республиках, которые могли бы взять на себя ответственность этого национально-освободительного движения народов. Вот такая вот оппозиция, такие лидеры есть? Или же это вот как в известной фразе, да, сложные времена порождают сильных людей, и такие люди появятся только тогда, когда вот будет этот период смуты? На деяких територіях такі лідери вимальовуються. В тій ж самій Ічкерії, Чеченській Республіці Ічкерія, там, яка заявила про свою самостійність. До речі, Верховна Рада навіть оголосила про те, що ця територія є тимчасово окупована Російською Федерацією, тобто де-факто підтвердила вже незалежність цієї республіки. Там є уряд в екзилі. І да, я розумію, да, который, кстати, в так, Украине часто так. Там є уряд в екзилі, який теоретично може перейняти на себе людини, яка може стати там на чолі цього руху, або кількох лідерів. Там теж є різні рухи, включаючи вже молоде підростаюче покоління, яке може теж підняти оці знамена. Так само в Башкортостані може бути така сама історія. Знову ж таки, для кожної із цих територій це можуть бути різні сценарії. І навіть на рівні, умовно кажучи, заступників губернаторів, які зараз себе почувають невпевнено в деяких місцях, можуть вирости лідери. Ну, вибачте, у нас теж Кравчук виріс із партноменклатури, але він зумів підписати ті угоди, які дозволили все-таки Україні стати незалежним. Через те, я вірю в те, що можливі появи цих таких самих Кравчуків на деяких територіях Російської Федерації. Я не зовсім вірю в те, що Росія може розпастися там на 40, 50, 60 окремих країн, але те, що почне відбуватися оця сегментація після краху Путіна, мені здається, це вже просто витає в повітрі, оцей дух, він висить в повітрі. Но ведь еще есть одна проблема. Мне кажется, что в том числе на территории Европейского Союза ошибочно предполагают, что это война Путина.
что это личная война Путина и опричников Путина, которые вокруг него, которые там боятся ему слова сказать. Ну, это такая отсылочка, помните, на заседание Совета Безопасности России, Звичайно. где они там даже сформулировать предложение не могли, начиная от там, главы внешней разведки. Но при этом мы видим масштабную поддержку политики Путина со стороны населения. А что делать с этим одурманенным пропагандой населением? Ви праві. Дійсно, в тому числі і російська опозиція постійно відсилає, от робить такий відсил до того, що це війна Путіна. Насправді я вважаю, що це війна російського народу, який підтримує режим Путіна. Мгм. І соціологія, на жаль, зараз показує, що все одно більше 70% підтримують війну, а дехто навіть із тих 70% вважає, що треба ще більше бомбити українські міста і діяти агресивніше. В цьому сенсі, звичайно, нам дуже важко зараз розуміти реальний стан речей. Тобто нам треба зрозуміти, чи є серед цих 70% от так зване болото, яке хитається, яке незрозуміло, в яку сторону його можна хитнути інформаційно і організаційно, тому що дуже багато дійсно переважна більшість людей старшого віку вони згадують з ностальгією Радянський Союз, і зрозуміло, що їхня позиція корелюється з тим, коли вони були молоді, завзяті, у них було все попереду, були всі перспективи, і власне російська пропаганда вловила цей наратив, і вона по цьому наративу почала працювати. Власне, от російська пропаганда, що чи путінський режим, що в принципі продав своєму населенню, Мгм. славне майбутнє це колишнє минуле. Тобто, це славне минуле, тобто вперед в минуле. Можна і так сформулювати. І дуже багато людей, от для мене це, звичайно, чому я кажу, що треба вивчати і психологію росіян. Тому що дуже багато людей, я от дивився навіть допити військовополонених хлопців, яким там 28, 24 роки, 30 років. Тобто тих людей, які ніколи не жили в Радянському Союзі. Вони вже народилися не в Радянському Союзі. Але в них оця, по-перше, імперська велич присутня. По-друге, у них все одно от їм насаджували так довго от цей наратив про те, що Радянський Союз це було добре, Мгм. що вони при цьому самі не знають, що там було добре, тому що вони не жили при Радянському Союзі. І, власне, оця промивка мозгів, вона, звичайно, спрацювала дуже добре для російського режиму. Як це виправляти? Ну, знаєте, дуже важко зараз судити, як це виправляти після того, як Німеччина зазнала поразки у Другій світовій війні. Пройшло немало часу до того, поки німецький уряд і прем'єр чи канцлер Німеччини став на коліна і вибачився. Тобто там Ну, тут у меня пройшло очень интересно, кстати, извините, я вас перебила, сможет ли повторить судьбу Германии Россия? Точнее, смогут ли они, как Германия, покаяться перед украинским народом? Я, Смогут до ли речі, они принять на себя я, эту до речі, Да. я, до речі, був на цій дискусії у Вільнюсі, коли Марат Гельман, відомий технолог в минулому, і Каспаров якраз говорили про російську вину, чи російську провину, Мгм. як українською правильно сказати. Так. І ви знаєте, ця дискусія закінчилась тим, що Каспаров
Я не почув у словах Каспарова, що провина російського народу існує. Тобто навіть у ліберальних опозиціонерів е, от артикуляція цієї провини не прослідковується. А с чем это может быть связано? З тим, що навіть російські опозиціонери Я виросли вот, в знаете, от країні. русских, кстати, вот даже от, извините, перебила, даже от либеральных россиян я слышу такую фразу: ну мы маленькие люди, что мы можем изменить? Ну это, знаете, вот по-украински, как у нас говорят, меньшевартість. Она Це абсолютно два різних поняття, і я знову ж таки це питання до, мабуть, психологів чи Мгм. психотерапевтів, тому що з однієї сторони велич, яку вони відчувають, враховуючи їх приналежність до Росії, тобто вони постійно наголошують на тому, що вони от з Росії, вони ж росіяни. А з іншої сторони, вони кажуть, що ми ні на що не можемо вплинути. Мгм. Ми от будемо чекати, поки, вибачте, труп Путіна пропливе повз нас по ріці, і тоді ми щось почнемо робити. І, власне, ну, почнемо з Знаете, того, может быть, в що словах Конфуция была какая-то логика и есть какая-то философия действительно, но это же время, и мы не знаем, когда проплывет труп врага по реке, и что может измениться це за все правда. это время. Це правда, але те, що Німеччина все-таки пішла набагато швидше шляхом визнання своїх помилок, ви згадайте, що буквально через 5 років після того, як закінчилась Друга світова війна, Мгм. Німеччина почала шукати союзників і фактично запустився процес об'єднання, ну, економічного об'єднання потуг із Францією, що потім вилилось в 56-му році у початок створення Європейського Союзу. Тобто з 45 по 56 пройшло якихось 10 років. І вже тоді Німеччина почала себе вести трошки по-іншому. Можливо, Росія в якихось коридорах чи в якихось межах теж зможе це зробити, а в якихось не зможе. В якихось залишиться от тієї імперії, якою вона є, і перетвориться в КНДР чи ну, в Північну Корею, і продовжить от такий шлях свій розвитку. Скажите, а чи це наша справа вот заниматься и думать о том, что там будет в России, как они там будут строить свое государство Дивіться, наша демократическое? справа. Вот скажите, действительно, вот после того, как мы вернемся к границам 91 года, да, оккупируем свои территории, вот чем мы дальше будем заниматься? Как вы видите, вот наши дальнейшие действия, наше будущее? Или нам реально нужно построить просто стену на границе с Россией, сказать, делайте, что хотите, главное, нас не трогайте, мы будем вот строить развитое, технологическое, демократическое государство с европейскими ценностями, мы будем интегрироваться в цивилизованный мир, что мы делали на протяжении последних 8 лет, а вы делаете, что хотите, вот находите свои изоляции. Справа в тому, що так не вийде. Мгм. Навіть якщо ми побудуємо стіну, як показує зараз практика, через стіну нормально перелітають ракети і так нормально бомблять українські міста. Через те нам буде небайдуже. Мені здається, що з точки зору безпеки ми повинні все-таки розуміти, що буде з Росією. Більше того, я вважаю, що весь європейський континент не буде в безпеці, якщо вдасться от просто вигнати Росію на своїй території і залишити її на призволяще і дивитися, поки черговий фюрер визріє до того, щоб ці гасла, які проговорював Путін, потім не почались втілюватись в життя. До речі, цим фюрером може бути будь-який нинішній так званий ліберал, тому що згадайте, на яких гаслах приходив до влади той самий Гітлер. Його обрали на демократичних виборах, до речі.
Мгм. Так само, якщо ми говоримо про недавні події, Лукашенко прийшов до влади як опонент діючій владі і перетворився також в диктатора. Тому думати про те, що от завтра поміняється Путін, поміняють Путіна на Навального, і Навальний стане абсолютним демократом без і оцієї імперської складової, ну це як мінімум недальновидно. Треба буде готуватися точно так само. Через те, я думаю, що якраз розпад частини Росії, зменшення території Росії, ізоляція там Росії чи оці Московії, тих земель, які будуть об'єднані навколо Москви. От це буде більш дієвим сценарієм, ніж думати про що в Росії відбудеться демократичний транзит влади, на який сподіваються нинішні російські опозиціонери. Мгм. Скажите, а как тогда все это может произойти? Это, вероятнее всего, будет дворцовый переворот, потому что, как я понимаю, на какие-то массовые протесты рассчитывать не приходится, если речь идет о России, о какой-то там революции. Это должна быть какой-то дворцовый переворот, или, я не знаю, там с Путиным что-то должно произойти. Как вы, в принципе, видите развал этого режима? Мені подобається, коли телеканали хочуть отримати якісь прогнози Мгм. від екстрасенсів чи від людей, які там ворожать на картах, але аналітики все-таки не мають права там виступати з однозначними прогнозами. Звичайно, що можуть бути різні сценарії, і в тому числі дверцевий переворот він теж не виключається. Хоча мені здається, що Путін зараз забезпечує себе максимально для того, щоб цього не відбулося. Тобто допуску до тіла Путіна як не було, так і нема до цього часу. І дуже багато речей, які там коментують на наших центральних каналах різні аналітики, вони виходять виключно із своїх якихось там міркувань, а не з інформації. От давайте почнемо з того, що ми не знаємо, що відбувається всередині Кремля. Мгм. От і цього навіть не знають західні розвідки дуже часто. Тому що навколо Путіна створене дуже велике безпекове кільце, по-друге, інформаційне кільце. По-третє, ми не розуміємо хід думок взагалі Путіна і хто, власне, конкретно впливає на ті чи інші рішення. Путін це ж вершина айсбергу. Мгм. Ми не розуміємо, хто приймає, хто приходить до нього вранці, з ким він п'є чай, з ким він обідає, з ким він передивляється там карти ведення на полі бою. Тобто, все це настільки засекречено, що ми зараз можемо тільки гадати. А я не звик гадати. Я єдине, що можу сказати, що ми дуже багато в інформаційному полі ми видаємо бажане за дійсне. І, звичайно, ми хотіли би спочатку, щоб Путін помер від якоїсь хвороби, друге, щоб там відбувся дверцевий переворот, і третє, щоб Росія, власне, стала демократичною країною на кшталт, я не знаю, тієї ж самої Польщі, чи, ну, я не знаю, якої візьмемо там країни. От, але цей процес буде дуже тривалим. Я Мгм. думаю, що зараз більше все йде до того, що воєнна хунта, яка визріває в Росії і яка критикує дії офіційного генштабу і натякає на те, що не так генштаб російський веде війну, що треба посилити тиск на Україну, що саме це угрупування може прийти якраз до влади. Мгм. І це якщо говорити про переворот. Але знову ж таки, у мене немає там даних, наскільки це можливо, наскільки це зараз реалістично зробити. Мгм. По поводу Международного трибунала тогда еще несколько
вопросов. Мы видим инициативы со стороны наших западных партнеров относительно создания международного трибунала по привлечению к ответственности преступников, террористов, которые сегодня сидят во главе Кремля и, собственно, фактически ведут геноцид украинского народа. Какова вероятность того, что такой международный трибунал в ближайшей перспективе будет создан и ратифицирован в парламентах цивилизованных стран? Как вы видите перспективу создания этого трибунала? Я вважаю, що вже є певні напрацювання по створенню цього міжнародного трибуналу. Більше того, Генпрокуратура українська з міжнародними партнерами дуже чітко документує злочини проти людяності і військові злочини, які були скоєні російськими солдатами. Це, звичайно, ще не політичні злочини, які ми будемо мати можливість, я думаю, спостерігати протягом 10 років на наступних. Але те, що вже задокументовано більше 46 тисяч, якщо я не помиляюсь, військових злочинів, це дає надію на те, що все одно рано чи пізно ці злочинці будуть покарані. І чому в мене такий є оптимізм? Тому що ми мали кілька тижнів тому прекрасний приклад, як це може бути зроблено. Я маю на увазі рішення в Нідерландах щодо збиття малайзійського Боїнга. І були названі злочинці, звичайно, які виконували безпосередньо ці злочинні укази, і було сказано, що суд продовжить розслідування для того, щоб зрозуміти, хто конкретно віддавав накази щодо збиття малайзійського Боїнга. Я думаю, що по такій самосхемі будуть відбуватися міжнародні суди. Російські солдати і російські офіцери повинні розуміти, що всі ті злочини, які були скоєні на території України, вони призведуть їх рано чи пізно до міжнародного трибуналу. Більше того, я сподіваюся, що до міжнародного трибуналу приведуть тих людей, які в ефірах національних каналів Російської Федерації закликали вбивати українців. Цих людей ми прекрасно знаємо, список можна навіть не озвучувати. Да. Всі прекрасно знають, про кого йде мова. Гитлер до Нюрнбергского процесса не дожил. А как вы думаете, доживет ли Путин? Ви знов хочете, щоб я погадав на картах Таро? Нет, я хочу, чтобы вы предположили. Чомусь мені видається, що не доживе. Угу. В силу багатьох обставин, тому що процес, нам треба розуміти, що ми почали бігти не 100-метрівку, а ми почали в можливості досягти справедливості ми на першому кілометрі марафону. Угу. До 42-го кілометру дуже далеко. І це потребуватиме дуже багато часу. Зрозуміло, що це потребуватиме зусиль, часу, юридичної підтримки, міжнародної підтримки і сили волі. І нашої сили волі, і нашого терпіння. Через те говорити так, що буквально там за 3-4 місяці Путін простане перед судом, я би цього не говорив би. Угу. Це неможливо, це в принципі неможливо. Да, Але ну мы можем проанализировать, да, последние действия Владимира Путина и сделать вывод, что, в принципе, вот ту войну, вот, вероломную, которую он начал против Украины, и не только против Украины, против всего свободного цивилизованного мира, вот из этой войны, которую он начал, он, сухим из воды уже выбраться не сможет. И складывается такое впечатление, что это уже война за его личное выживание.
И даже когда мы говорим о возможности применения ядерного оружия и разговариваем на этот счет с многими политическими аналитиками, они делают вывод такой, что Путин вряд ли отдаст такой приказ, потому что будет понимать, что это может также быть угрозой для его самой жизни, потому что в отличие от него, его окружение хочет жить, и хочет продолжать жить так же хорошо, как они жили до. Да, Путин может сойти с ума, там, решить взорвать всех из-за того, что он проиграл, но его окружения нет, вряд ли. Ви праві. Тут є доля просто раціонального. Мгм. І в якийсь момент я не думаю, що Путін віддасть такий наказ, тому що дійсно він дуже великий життєлюб, як показують дуже багато прикладів, коли він там сидів за довгим столом, не допускаючи людей для того, щоб зберегти своє здоров'я і не накликати на себе якусь, кажуть, нелепу смерть. Мгм. Е, Але те, що він почав навіть артикулювати такі речі про те, що да, ми підриваємо мирну інфраструктуру, наприклад. Це якраз прямі з такими заявами, це якраз можна йти у суд і вже зараз подавати на Путіна до суду. Мгм. Тому що це дійсно військовий злочин. Чи доживе він знову ж таки до того, щоб цей суд запрацював? Ну, дуже великі сумніви, тому що треба спочатку виграти війну, потім, щоб Росія підписала певну капітуляцію, Мгм. визнала всі борги, які вона, ну тобто за те, що вона натворила в Україні, виплатила репарації, і і паралельно видала військового злочинця Путіна. Дуже багато умов. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Поживем, Дякую увидим, вам. що називається. Дякую вам дуже, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Віктор Шленчак, засновник, голова правління Інституту світової політики, був гостем АТР. Залишайтесь з першим кримсько-татарським. Коршкінджа.